Від початку року в Тернополі захворіло майже 13 тисяч людей. За цей період зареєстрували 27 випадків грипу, з них 9 у дітей. За результатами моніторингу циркулюють віруси грипу А, Б, парагрипу та аденовірусної інфекції. Починаючи так з 13 лютого, захворюваність на грип практично тримається на одному рівні. Показник від 80 на 10 тисяч населення було до 92. В основному останній тиждень тримається 88-89 на 10 тисяч населення. Ситуація розцінюється як передепідемічна і відповідає даному періоду року. Про епідемії поки що мова не ведеться. Якщо брати ситуацію по Україні за 7 тиждень, це найнижчий показник був у Харківській області – 25,5 на 10 тисяч населення, і найвищий був у Київській області – 82,7. За минулий тиждень в Тернополі госпіталізували 55 людей, з них 33 – діти до 18 років. Реєструють також ріст захворюваності серед школярів. За період з 25 лютого до 1 березня – на 4%. Проте потреби закривати класи на карантин наразі немає, переконує Богдана Козяр. Нами також проводиться моніторинг за кількістю відсутніх дітей в школах з приводу грипу та ГРВІ. Показник загальний складає 7%. Найвищий відсоток за п'ятницю складали в 17-й школі – це 11,3%. Ще скоріше, напевно, 3 тижні назад закривалися окремі класи. Це в 24-й школі один клас і в 21-й школі теж один клас. Відсоток відсутніх учнів складав 50%. Щоб не захворіти на грип та ГРВІ, можна щепитись, вживати імуностимулюючі препарати і продукти, які містять вітамін С. Харчування кожної людини має бути повноцінним. Крім цього, медики радять уникати місць масового скупчення людей. А якщо ж контакт з хворими неминучий, варто одягати марливу пов'язку.